Ми вже раді зустрічати наших ранкових гостей, і я вам з приємністю їх представляю. Це Жанна Олійник, менеджерка проєктів громадської організації «Буковинська агенція регіонального розвитку» та Анна Ноголь, координаторка проєктів громадської організації «Буковинська агенція регіонального розвитку». Доброго ранку! Доброго ранку! Як ваш настрій? Погода не псує? Ні, зовсім ні. Ми дуже раді, що сьогодні тільки ця погода розпочалася, тому що наші заходи закінчилися під таким мажорним акордом золотої осені, тому ми дуже раді цьому. Так, що ж, головна тема, одна із головних тем нашої розмови – це підсумки Євротижня мобільності у Чернівцях. Як все було? Ваші враження від цього? Ну, насправді все було дуже чудово, як на нашу думку, тому що цілий тиждень ми щось намагалися робити, донести щось до людей. І насправді ми думаємо, що в нас це вийшло, тому що купа заходів, купа різної аудиторії, люди від найменшого на велосипедику до людей поважного віку, і всім їм було цікаво, всі вони хотіли щось дізнатися. Ну і на мою думку особисто, це дуже важливо для чернівців, тому що ми своїм прикладом і прикладом тих волонтерів, тих партнерів, які долучалися, показали, що це можливо. Ми можемо зробити Чернівці велосипедним містом, тому що, знаєте, на Бельв'ю висів наш банер, і мій друг мені каже, а що справді можна, щоб Чернівці були велосипедним містом? Я кажу, ну ми ж до цього прагнемо, ми хочемо змінювати. Віра. Ми хочемо змінювати, ми кожен із нас щось робить для цього. І насправді, я думаю, що багато чого нам вдалося в цей проміжок часу зробити. До речі, ті, хто все-таки прогавили цей тиждень, розкажіть коротенько, які були події, на чому акцентували увагу? Події були абсолютно різні. Ми почали з леді на велосипеді для того, щоб 16-го числа, щоб залучити побільше дамочок до велосипедного руху. І їх було справді також багато, було більше 20 дівчат, правда, і Жанна також, які взяли участь у невеличкому пробізі по місту. Також у нас був фільм «Тріо із Бельвілля», який показували в лабораторії культури дівчата. Також ми провели паркінг-дей, ви теж були на ньому. Так. Ну і, звісно, підрахунок велосипедистів у нас був у середу. І найголовніший такий захід – це транскордонний велопробіг. З Молдови спочатку їхали велосипедисти, а потім наші чернівецькі велосипедисти їхали до Молдови. І завершилося дивогонкою. Так і нічним квестом також. Ого, як це відбувалося? Що за нічний квест? Нічний квест – це… Так, як і звучить цей квест для велосипедистів, їм давали, їх поділили на команди, давали певні завдання, і вони їздили містом, виконували ці завдання. Цей квест робили наші хороші друзі, партнери, тому Європейський тиждень мобільності – це не є суто нашим тижнем, так? Ми дуже раді, коли інші долучаються. І цього року – один з тих років, коли в нас було справді, крім наших заходів, ще й заходи інших людей. Тобто люди зацікавлені вже у розвитку таких подій на Буковині. Багато хто вже адаптує навіть свій графік, щоб попасти в цей Європейський тиждень мобільності, щоб долучитися до нього, що також дуже круто. Ну, а щодо дивогонки, то, як ми і передбачали, було більше 30, навіть десь до 40 дітлахів, які приймали участь у дивогонці. Були 4 забіги, це від 3 до 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 років. Ну, було весело, всі отримали подарунки, абсолютно всі, ну і нам було приємно також. Я являю емоції діток. Багато, до речі, діток було? Близько 50. Ого. Так, було багато. Які подарунки для них готували? Ну, подарунки якісь солодощі, для них готувала і мультимедія, і інші так, партнери. Так, ми про назви не будемо, просто щось конкретніше. Це були їхні подарунки, які вони вручали. Тобто кожен партнер щось давав. Було дуже багато подарунків від спонсорів і від партнерів. Це, напевно, захід, який залучив найбільше уваги від партнерів, які всі хотіли щось дати тим дітям, тому це такий був також заключний великий захід. Навіть в плані тої координації, яку треба було зробити з усіма, щоб він відбувся. І відбувся успішно. Також дуже позитивний момент. Ну, ви одразу брали участь леді на велосипеді, так? З першого дня були в русі подій.
Які це були емоції? Ну, в нас насправді цей рух подій почався ще задовго до того, коли ми вийшли на вулицю. Так, ми вже тижнями готуємося до цього Європейського тижня мобільності. Ладі на велосипеді – це дуже важливий захід для нас в цьому році, оскільки ми вперше в травні провели підрахунок велосипедистів і виявили, що лише близько 10% дівчат їздять чернівцями. І нам стало цікаво, чому так, і хочемо показати, що це безпечно, що це можна робити досить зручно, не обов'язково одягати спандекс, можна їхати в будь-чому, будь-куди. І я думаю, що це перший рік, коли ми справді не тільки хотіли показати, що дівчата є, а ще й заохотити більше дівчат у Чернівцях користуватися велосипедом як транспортом. Був дуже хороший осінній теплий день. Ми приїхалися з задоволенням, пофотографувалися. Так, у нас також були партнери, розіграш призів. Всі були щасливі, задоволені. Це був такий недільний, спокійний відпочинок для всіх. Так, ми вже з Владом тут говорили про відеоблоги. І вже, думаю, будемо розвивати цю тему з вами. Конкурс відеоблогів, який також відбувався, він відбувався вперше чи в минулому році це також було? Ні, він відбувався вперше, відбувався він весною ще, в травні, а результати ми оголосили в рамках майстерні міста, тоді ж ми вручили подарунки, сертифікати нашим учасникам, прийняли участь 12 шкіл і одна команда без школи. Виграли у нас перші місця, другі, треті. Були три номінації. Перша номінація – це вибір міста, друга номінація – це влоги іноземною мовою, і третя номінація – це Чернівці-2030. І кожен із учасників щось собі мав якийсь подаруночок для себе, і абсолютно всі мали сертифікати. І саме основне, що кожна школа, яка діти якої приймали участь, отримає або вже отримала велопарковку. Три школи вже мають свої велопарковки, і наступні школи можуть також не хвилюватися, ваші велопарковки обов'язково будуть з вами, ваші рідні. До речі, хто оцінював ці відеоблоги? По яким критеріям, можливо, оцінював? Ми робили цей конкурс як елемент партиципації для нашого проекту, щоб такі цікавим шляхом визначити переможців і кому встановити за рахунок нашого проекту парковки. Тому ми залучали якомога більше людей до вибору. У номінації «Вибір міста» вибирали чернівчани шляхом інтернет-голосування, а в номінації «Влоги іноземною мовою» була комісія з представників вчителів англійської та інших мов, тому що в нас там було і німецькою мовою відео, тому вони формували комісію. А Чернівці 2030 – це партнери, також німецька організація вибирала ті відео, які найбільше показують тему сталого розвитку Чернівці до 2030 року. Скажіть, будь ласка, серед школярів, які класи приймали переважну участь у відеоблогах? У нас не було обмежень. У нас був перший клас, який відгримів просто в топі в нас. У нас були і випускники, і були мікс. Тому єдина вимога для нас була, щоб було мінімум 3 людини в команді. Тому що нам хотілося, щоб це було все-таки командний вид спорту. А таким чином по віку не було обмежень. Ну, зрозуміло, що там, де були дорослі діти, це вони все робили. Діткам маленьким допомагали дуже батьки і зі зйомками, і з монтажем. Але це, врешті-решт, виявилося в дуже позитивні емоції для всіх також. Ну і насправді хотіла також ще донести таку думку, що ми дуже дивилися на ідею сталого розвитку, чи була вона присутня в відео. Тобто дуже часто запитували, а як ви обирали? Насправді обирали люди за лайками, це якщо вибір міста категорія, а далі наші партнери обирали саме за тим, наскільки якісно було показано сталий розвиток у відео. Тобто дітки, сама суть відеоблогів була в тому, щоб популяризувати сталий транспорт, взагалі сталий розвиток серед дітей. Паркінг Дей, коротко давайте так обговоримо, як він пройшов, на вашу думку? Паркінг Дей почався у нас так з того, що прийшло дуже багато активістів, ну як дуже багато, чоловік 10-15, які запитували, що будемо робити. Потім у нас було, ну, з вами також виїзна студія. Так, до речі, хто не був присутній на нашій сторінці на Фейсбук, можна переглянути цей виїзний ефір нашої студії. Там справді було цікаво, обов'язково зайдіть і перегляньте, якщо ви там не були.
не продовжуємо. Пан Яко, який був у вас в студії сьогодні, цікаво розповідав про транспорт, про історію транспорту. Після того у нас були, ми малювали, був майстер-клас дуже цікавий з малювання. Ну і вечір закінчився під гітару, дуже розслаблено і гарно, я на це надіюся. Ну і звісно, ми бачили по тому, як люди от себе поводили, що їм справді це цікаво, і це означає, що подібних заходів і ми, і ну, в принципі, в місті потрібно буде робити більше. Так, і поговоримо ще про транскордонний велопробіг. Добре, поговоримо. Чекаємо від вас всіх деталей. Розповідаємо. Так, транскордонний велопробіг з Молдови в Чернівці фінішував у нас на початку тижня. Ми їх зустрічали велопробігом зі школярами однієї зі шкіл, де в той же день відкривали урочисто велопарковку. А велопробіг Чернівців у Єдинці фінішував цієї суботи вже в Чернівцях. Ми вирушили в четвер зранку з Чернівців з проспекту, і три дні ми їхали, приїхали в Єдинці, де нас зустрічали хлібом, сіллю, плачентами і іншими приємними речами. І власне ми вже повернулися, почався дощ, коли ми вже повернулися. Тому так, ми приїхали 140 кілометрів основного шляху, плюс десь 20 кілометрів просто прокатаємося, подивимося територію. Ми взяли участь у 4 заходах по дорозі. В нас 16 людей, як їхало, так всі фінішували з успіхом, не було великих проблем. Звичайно, дорога – це дорога, були в нас певні і цікаві моменти, але таких проблемних якихось не виникло насправді. Тому я можу впевнено сказати, що транскордонний велопробіг пройшов успішно. Вдався. І можна їхати, тому що багато людей не вірили, що це в принципі можливо. Можна їхати, варто це робити на наступний рік, можливо вже в іншу країну, побачимо. Цікаво, цікаво. Дівчата, я думаю, хто все-таки прогавив, пропустив хоча б якусь подію з Євротижня мобільності у Чернівцях, обов'язково на наступний рік завітають до вас і будуть першими розпитувати, що і як, і де буде відбуватися. Ми дякуємо вам за вашу активність, за вашу роботу. Бажаємо вам позитивних емоцій, натхнення працювати, творити далі.